12-та година дня, центр міста, збирається черга людей. Це переселенці з села Киселівка, що наразі перебуває під постійними обстрілами російських військ. Всі вони попередньо зареєструвалися для отримання гуманітарної допомоги від організації «Джавелін». Один з керівників Валерій Ліщук розповідає про роботу організації. У нас пакунки від 8 кілограм. Туди входить цукор, борошно, крупи, консерви. По можливості солодкі, якщо є, видаємо кожен місяць ВПО. Буває трохи затримка, якщо ми в прошлому місяці видавали там 10-го числа, то в цьому місяці вже 15-го. Як правило, всі старостати мають свої групи і відповідальні особи повідомляють всіх. Та люди між собою спілкуються, сарафанне радіо передає швидше, ніж вайбер. Також організація надає гуманітарну допомогу людям, які залишилися жити у зоні бойових дій. Про початок співпраці з організацією «Джавелін» розповідає староста Киселівського і Максимівського старостату Іван Волько. Кисельовка була в окупації, а Первомайська ОТГ вже вийшла з окупації, не було. І туди Валерій Ліщук почав доставляти продукти. Так я з ним познайомився, прямо із засілля, із Первомайського старостата брав продукти і возив собі в село. З Кисельовського старостата около 400 чоловік знаходяться в Ніколаєві, Ніколаївській області. Ми зібрали списки цих людей, підтвердили їхнім ВПО. Перша видача кисельівцям була організована 12 серпня. Списки з майже 400 людей розбили на 2 дні, аби уникнути скупчення людей. Переселенці з Киселівки дякують волонтерам за допомогу. Кажуть, це суттєва підтримка для людей. Другий раз отримуємо допомогу ми. Вистачає всього нам. Велике дякую. Якби не ця допомога, то нам було б дуже скрутно. Хочемо додому. Забезпечити пальним, засобами гігієни, ліками і продуктами волонтерам допомагають військові, обласна та районні адміністрації, інші військові державні адміністрації, низка організацій і підприємств. Таких як «Червоний Хрест», «Кітчен», «Колос», «Аміна», «Гріфель», а також небайдужі земляки. Волонтери планують і надалі допомагати жителям Первомайської селищної громади. На черзі – Новоконстантинівський та Новомиколаївський старостати. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.